16-річний Джон, який акомпанує на фортепіано названим братам і сестрам, найстарший серед шістьох прийомних дітей, якими зараз опікуються тато Данило і мама Любов Кмітюки. Джона з його молодшим братом Еленіром подружжя взяли в 8-річному віці з інтернату, де їх, каже хлопець, лишили рідні батьки. Просто лишили нас. Були в інтернаті. Були в інтернаті, да. А далі, що там сталося, я вже не пам'ятаю. Джон згадує себе і своє тодішнє життя в інтернаті. Хліб, що крав в кармани, що ніхто не бачив, булочку чужу міг вкрасти. Джон любить і пише музику, відвідував музичну школу. Рідні батьки, вірить Джон, живі, і хлопець хоче їх знайти. Я їх люблю, я їх простив, чому мені обіжатися на них? Від свого початку життя не знав їх, але вірю, що Бог дасть зустріч з ними. Мама Люба розповідає, коли прийомні діти знаходять рідних батьків, вона чи чоловік супроводжують дітей на такі зустрічі. Так було, продовжує, з найпершою прийомною дівчиною, дев'ятикласницею, яку взяли на канікули з інтернату і не планували залишати надовго. Але серце приліпилось до неї, і вона до цього часу у нашій сім'ї. Вона спочатку казала тітя Люба, але коли віднайшлася її рідна мама, їй було 19 років тоді, і ми поїхали на зустріч з мамою. Після цієї зустрічі приїхала додому і каже: «Тітя Люба, можна я буду вас називати мамою?» Усі прийомні діти, продовжує Люба, звуть її мамою. Звичайно, вони травмовані, вони залишені, в них зовсім різне сприйняття світу, і дуже багато треба прикласти зусиль, любові дуже багато потрібно, щоб діти відчули, що дійсно їх тут люблять і назвали тебе мамою. 14-річний Антон, який мріє в дорослому житті бути дизайнером та створювати фотозони, називає Любу мамою, Данила татом. Він сирота, але має родичів. Коли їду до сестри, плачу, кажу: «Мам, я так хочу тебе побачити». Всіх дівчаток мама Люба вчить бути господинями. Господарювання вчу, тому що вони майбутні господині. Навіть є такі в нас вже, що повиростали дівчатка, і кажуть: «Мамо, дякуємо, що ти нас заставляла прямо». Родина Кмітюків релігійна, засад християнства, каже Данило, навчають усіх своїх дітей. На деякі речі, каже, в домі табу. Заборони є, нецензурні слова. Наша задача – викорінювати те все, що розкладає сім'ю, і через що пройшли діти. Але це непросто. Більшою радістю для мене і подякою в житті – це коли діти перебувають у добрих справах. Данило каже, ідея створити прийомну сім'ю чи будинок сімейного типу належить Любі. Вона, говорить, 16-річного віку мріяла надавати прихисток і дарувати любов дітям без родин. Батько каже, цю думку спочатку не підтримав. Ні, я не підтримував зразу. У мене якісь були, був штопор такий, нерішучість. На сьогодні це наша місія, це не проста справа. Подружжя мають своїх біологічних дітей. Любов говорить, рідні діти інколи ображалися, що їм приділяють менше уваги, ніж прийомним. Прийомний син Джон погоджується. Я тільки недавно це поняв. Вони навіть любили нас більше, ніж своїх рідних. І з усіма дітьми, розповідає мама, родина підтримує стосунки. Ну, звичайно, підтримуємо. Онуки народжуються. Збираємося разом на святвечір, на Пасху приїздять, на день народження. Любов каже, ці шестеро дітей, мабуть, останні прийомні діти, яких беруть на виховання. Вони з чоловіком, каже, уже не молоді, а всі 24 дітей хочуть батьківської підтримки і уваги. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.